Вітаю вас, друзі! Сьогодні наша завершальна зустріч перед літньою відпусткою. Тож, ми намагалися в цьому випуску максимально інформативно ознайомити вас із усіма, на нашу думку, найбільш цікавими спортивними подіями. Головною футбольною новиною останніх днів, безумовно, стала перемога Ліверпуля в англійській прем'єр-лізі. Уявіть собі, що востаннє мерсисайдці перемагали в чемпіонаті Англії 30 років тому, коли англійської прем'єр-ліги ще не було, а багато вболівальників команди Юргена Клопа та переважна більшість гравців нинішнього чемпіонського складу ще й не народилися. Тож, вітаємо всіх шанувальників Ліверпуля з довгоочікуваним тріумфом. Ну а в українській прем'єр-лізі Шахтар здобув перемогу навіть раніше Ліверпуля. І тепер боротьба ведеться, причому відчайдушна боротьба за срібло та бронзу. І тут футбольному клубу Олександрія після поразки в гостях від ковалівського колоса буде дуже важко повторити минулорічний бронзовий успіх. А після нульової нічиєї Шахтаря із Зорею та сенсаційної перемоги чернігівської Десни на останніх секундах над київським Динамо 3-2, ситуація у боротьбі за срібло та бронзу гранично загострилася. А кропивницька зірка зіграла перший післякарантинний офіційний матч у виїзному поєдинку аматорського чемпіонату України з чемпіоном Херсонщини Таврією з Новотроїцького. Підопічні Саміра Гасанова продемонстрували доволі непогану гру з досвідченими суперниками. Та все ж зіркові пропустили на початку зустрічі і мінімально поступилися 0-1. Поновилася боротьба у першій лізі, де петрівський інгулець спочатку в рідних стінах на останніх хвилинах дотиснув Горняк Спорт з рахунком 2-1, а в понеділок хлопці Сергія Лавриненка на виїзді зіграли дуже й дуже важливий матч з Минаєм, який також рветься до еліти українського футболу. Поєдинок проходив у важких погодних умовах під зливою. У першому таймі кращими були господарі, які матеріалізували свою перевагу перед перервою після влучного удару Нурієва. На початку другого тайму підопічні Василя Кобіна не використали ще декілька 100% можливостей збільшити свою перевагу. До того ж, інгулець залишився в меншості після вилучення Семенка. Та все ж хлопці Сергія Лавриненка проявили характер, і Олександр Мішуренко, який вийшов на заміну, зрівняв рахунок. У кінцівці петрівчани навіть виглядали краще за суперників і зберігли такий нічийний рахунок 1-1, який цілком влаштував гостей. Достатньо подивитися на турнірну таблицю першої ліги, аби зрозуміти, яка битва нас очікує за три путівки до еліти. Черговий чемпіонат Кіровоградської області потрохи набирає своїх обертів. Та сьогодні ми вирішили повернутися трохи назад і згадати про чемпіонський титул в обласному дивізіоні футзальної першості футбольного клубу «Новоукраїнка». Звісно, вболівальники новоукраїнців чекали цього золота трохи менше, ніж фанати Ліверпуля. Але воно для футбольної новоукраїнки не менш важливе і значиме. Хочу сказати, що ми одна з небагатьох команд, яка дійшла до екстраліги футзалу, пройшовши всі ліги від самої нижчої. На жаль, ми не мали такої можливості зіграти зразу там в другій там чи в першій лізі. Ми починали з третьої, виграли третю, потім другу. Граючи у третій лізі, нам вдалося у чвертьфіналі вибити зі змагань тодішнього чемпіона команду поліції. І тоді я зрозумів, що мої хлопці також на щось здатні. Треба рухатися до екстраліги і пробувати себе там. Перший сезон не можу назвати провальним, тому що ми одразу, зайшовши в екстралігу, стали третіми, бронзовими. Поїхали на чемпіонат України і там на Кубок України, Кубок регіону.
регіоні, як він називається, і там стали третіми по вищій лізі. Тому він був вдалим, але, звичайно, хотілося б більшого. І я щасливий, що саме у цьому чемпіонаті наші хлопці, стартувавши з неприємностей, тому що команду залишили три виконавці, дуже ключові і важливі. Команда програла, як з'ясувалося тоді, за місцем, одному з аутсайдерів, але по грі дуже класному колективу, який мені дуже подобається, це фаворит в другому турі. І здавалось би, що після поразки аутсайдеру, ну які можуть бути чемпіонські амбіції. Але молодці зацепилися, я за них дуже радий, що їм вдалося досягти. А для новоукраїнки це великий крок вперед, тому що молодь бачить, що можна розвиватися. І в цьому чемпіонаті ми вже на велике поле заявили дві команди: футбольний клуб «Новоукраїнка-1» і футбольний клуб «Новоукраїнка-2». А запорука успіху вашої команди в чому? По-перше, ми відповідальні один перед одним. У нас немає ніколи такого, що хтось комусь щось обіцяє, не виконує, або хтось ставить цілі і виходить на поле там просачкувати. Хлопці розуміють, що ми робимо багато для них, викладаються на всі 100%. І давайте будемо відвертими, якщо взяти саме футзальний чемпіонат, то багато фахівців кажуть, що є набагато технічніші команди, такі як рятівник та інші, де хлопці саме футзалісти з відповідною притаманною технікою. А «Новоукраїнка» завжди була бійцями, завжди грали за рахунок характера, величезного бажання. І коли я бачу, що у моїх хлопців горять очі і навіть щось не виходить, мені хочеться для них зробити ще більше. Тому я думаю, що в такій взаємопідтримці вони розуміють, наскільки це не просто робити нам, керівництву клуба, утримувати сьогодні ветеранські команди, дитячі команди, аматорські, футзальні, їздити на чемпіонат України, організовувати всі українські турніри в себе. І вони з повною відповідальністю до цього відносяться. Відповідно, коли ти бачиш, що вони компенсують інколи і брак техніки, і досвіду, компенсують бажанням захмарним, то ти розумієш, що все буде добре. Тобто тут немає тих людей, які виходять на поле з якимись іншими цілями. Відповідно, результат прийде. Він прийшов, і я хочу сказати, що багато з тих, хто на початку чемпіонату мені в очі говорили, що не вірять в те, що «Новоукраїнка» на щось може замахнутися, тим паче, що склад нібито став трошки гіршим. В кінці чемпіонату підходили, говорили: молодці, мужики, бійці. Знаєте, навіть колись було таке порівняння: ви як Зоря. Да? Шахтар технічний, а Зоря – мужики. От десь приблизно так. І я сьогодні хочу сказати вам, що цього не видно на кадрах було, але дуже часто мої хлопці виходили грати на таблетках, на уколах, травмовані, тому що у нас була дуже коротка лава запасних. І нам всі говорили, колись говорили з Терешонком, пам'ятаю, на трибунах, він каже: так, вас не вистачає лави, вас немає рівноцінних замін, але є бійцівський дух, і слава Богу, він допоміг. І я думаю, що той гол за 18 секунд в ключовому матчі з прямим конкурентом доводить ще раз, що ми грали до останньої секунди і вірили в свою перемогу. До речі, наша зустріч з Олександром Корійним відбувалася на стадіоні «Зірка», куди він разом із футбольними друзями та партнерами завітав, аби привітати із 65-річчям свого тренера, у минулому наставника команд «Буревестник Ельбрус» та «Зірка Нібас-2», а нині директора Кропивницької «Оздюшор-2» Віталія Винокурова. Спочатку вихованці щиро привітали свого наставника із ювілеєм та від щирого серця й зі словами подяки вручили Віталію Миколаєвичу подарунки. А потім усі, хто цього святкового для тренера та спортивного керівника дня прийшли на стадіон «Зірка», влаштували товариський футбольний поєдинок, де емоції били через край, а результат не мав абсолютно ніякого значення. Що згадував ювіляр, дивлячись на те, як грають його колишні пацани, яких учив життєвим і футбольним премудростям у «Буревіснику Ельбрусі» із 92 по 97 рік, «Зірці Нібас-2» в сезоні 1997-98 років, а ще в кіровоградських «Терміналі», «Птака» та в команді «Олександрів». Можливо, Віталій Вінокуров згадував, що в сезоні 2005-2006 років, коли був спортивним директором футбольного клубу «Зірка», з його легкої руки саме в Кіровограді розпочав свій серйозний тренерський шлях нинішній наставник футбольного клубу «Олександрія» Володимир Шарах. А ще
Під його керівництвом грали такі класні в майбутньому футболісти та тренери, як Сергій Назаренко, Роман Монарьов, Андрій Порошин, Ігор Бажан, Андрій Горбань, відомі арбітри Андрій Скрипка та Віталій Дяденко, дитячі тренери Дмитро Донченко, Олександр Крикун, Олексій Ярюхін, Євгеній Дзюбін. Та, звісно, багатьох, хто виступав на професіональному рівні, можна було згадати. Та головне, що всі хлопці знайшли свій шлях і впевнено крокують по життю. Пройшов достатньо довгий період часу, коли ми навчалися, коли ми були разом. Зараз люди в своїх сферах, кожен чогось досяг. Багато людей працюють дійсно в футболі, те, що якраз насаджував Віталій Миколаївич під час своєї роботи на факультеті. Враження достатньо приємні. Чому? Тому що зібрались. Не було у нас приводу такого для того, щоб достатньо часто таким колективом збиратись. Ми бачимось інколи по одному, по двоє, так, компанія може бути, але таким колективом достатньо приємно зібратись. Поздоровити людину, яка віддала своє серце, віддала роки чудові факультету, віддала команді «Буревісник», віддала студентам і робила все для того, щоб команда існувала. Тому всі звитяги, всі здобутки, які, я вважаю, після Нечаєва Валерія Івановича, Віталій Миколаївич дійсно заслуговує. Приємно бачити людей, які зараз дійсно, я вже сказав на початку, досягли певних висот. Є кандидат наук Петрофайненко Юрій, є мер, голова Новоукраїнки Олександр Коріний, є Дзюбін Євген, який працює з дітьми, є Ярюхін, є Донченко, тобто всі люди, які зараз які працюють на ниві футболу. І це приємно, тому що люди футбольні, люди колективні, люди вирішують спільні завдання. Які найкращі риси Віталія Миколаївича? Віталія Миколаївича, по-перше, гумор, тому що дійсно згадується все. Як би ми не грали, що б ми не робили, Віталій Миколаївич завжди знаходив потрібні слова і якось згладжував ті негаразди, які були під час нашого навчання. Тому команда була весела, всі з теплотою згадують ті приємні часи. По-друге, скажу відверто, я сказав, Юрій питав, кажу, статусність. Приємно було, коли Віталій Миколаївич був тренером і при цьому мав фінансові можливості, мав вплив в університеті, в місті. І дійсно з ним рахувалися на той період. Тому якихось підводних течій стосовно там двозначності якоїсь ніколи не було. Факультет завжди був на перших місцях і був на перших позиціях. І по-друге, те, що Віталій Миколаївич був дійсно фахівцем своєї справи і на сьогоднішній період, займаючи посаду директора спортивної школи, вже довгий період часу. Це також про щось говорить. Я цю людину шаную як дуже гарного тренера, гарну людину, яка багато чому в житті мене навчила. Я йому вдячний за те, що трішки пограв у команді другої ліги, зіграв на Кубок України у складі «Зірки-2», пройшов збори футбольні. Взагалі, це така, знаєте, людина, тренер по життю, радник. І я його можу назвати своїм дуже гарним другом. Тому, Віталій Миколаївич, з днем народження вас. Вам не 65, вам 56 назад, а взагалі ви дуже молода людина душею. І я дякую долі, що з вами зустрівся, кажу щиро. А кожен це саме вспоминається і як він, де грав. Були і такі курйози, були і хороші моменти. Все було. Спасибо. Что-то, осталось. Ребята помнят эти хорошие моменты. Осталось в жизни. Наверное, было что-то хорошее действительно. Які у вас сьогодні відчуття від ось пройденого шляху? Приятне то, що опять встретились. Это ж ніхто нікого не это сам все з'явили желання пообщатися, що вони пообщаються між собою, я з ними пообщаюся. Сьогодні багато було по здоров'ю? Я думаю, що достатньо. Ваша заповітна мрія сьогодні? Сьогодні? Сьогодні. Ви знаєте, що це саме. То, що в країні відбувається, зараз карантин, все те саме, щоб всі були здорові, щоб всі їхні сім'ї, щоб ця болячка обійшла стороною. А в спортивному плані?
В спортивному плані якому? В спортивному плані робочому. В футбольному чи робочому? В робочому, скажімо. От. Ну, в принципі, зараз все становиться на свої міста. Розпочата робота, підготовка до змагань. Я хочу, щоб спортсмени вернулись хоча б на той рівень, в який вони був перед карантином. Ну і, звісно, щоб ті плани, які вони планують на змагання, щоб вони збулися. Ви знаєте, що у нас ще не всі ліцензії здобуті, і є можливість потрапити на Олімпійські ігри, які перенесли на 21-й рік. Я дуже бажаю і футболістам, і боксерам, і ну, всім спортсменам, щоб їхні мрії збулися. Якщо звернутися назад, щось би хотіли змінити? Та я смотрю реально на речі. Обично говорять, що це саме. Нічого не поміняв би, щось поміняв би, що те саме. Ну, як склалось, так склалося. А тут уже... Естественно, що в житті то різне. То, що було плохое, хотілося, можна було поміняти на хороше. То, що хороше, я ставлю. Ну, такого не буває. Є реалії життя. І... Це дійсно, що є, то є. Нехай щастить вам, шановний Віталію Миколаєвичу. Дякуємо вам за вашу працю і нехай збудуться всі ваші мрії. А минулими вихідними на Кіровоградщині відбулося ще декілька дуже цікавих та знакових спортивних заходів. Обласний фестиваль «Козацькі розваги» відбувся в суботу 27 червня в Олександрії на території культурно-спортивного комплексу «Ніка». Традиційні змагання із силового багатоборства проводилися громадським об'єднанням «Сильна Олександрійщина» вже шостий рік поспіль. Цього разу фестиваль був організований спільно з Кіровоградським обласним центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Козацькі розваги складалися із трьох вправ у чоловіків. Лог-ліфт – підняття колоди вагою 60, 80 та 100 кілограмів відповідно до вагової категорії з підлоги на верхню частину грудей із поштовхом двома руками над головою на максимальну кількість повторень за 2 хвилини. Прогулянка фермера, вантаж, який складається із двох незалежних один від одного снарядів вагою 170, 200 та 220 кілограмів відповідно до вагових категорій, який спортсмен бере в кожну руку і несе на дистанцію 15 метрів. Перекидання підкришки вагою 270 кілограмів, 6, 8, 10 перекидів відповідно до вагових категорій за меншу кількість часу. Жінки ж виконували 4 вправи. Дамбл – це підняття гантелі вагою 15 та 20 кілограмів відповідно до вагових категорій за 60 секунд, якомога більшу кількість разів з підлоги двома руками. Прогулянка фермера зі снарядами вагою 75 кілограм на 15 та 20 метрів відповідно до вагової категорії. Перекидання 150-кілограмової покришки за 60 секунд і трак-пул – перетягування автомобіля вагою 1 тонна 200 кілограмів на дистанцію 15 та 20 метрів відповідно до вагової категорії. За перемогу та путівки до всеукраїнського фіналу боролися 22 учасники. Жінки виявляли найкращих у двох вагових категоріях, а чоловіки – у трьох. У підсумку, в жінок ваговій категорії до 55 кілограм бронзу здобула Лариса Василишина з Олександрії. Срібло приміряла ще одна господарка богатирського шоу Інна Дзюба, а перемогу відсвяткувала секретар громадської організації «Сильна Олександрійщина»
Євгенія Єфремова. Налаштовувалася, як завжди. Я йшла йду до перемоги завжди. І кожна моя перемога – це дуже приємно мені, моїй родині. І сьогодні були дуже достойні суперниці. Це вже четверта перемога, четвертий рік поспіль. Перемога, золото, я дуже рада. І хто вас спонукає на заняття ось цими богатирськими іграми? Що вас штовхає на те, щоб постійно змагатися і перемагати? Мій чоловік, який, на жаль, зараз відсутній, він вже ушов з соревнувань, ну тільки він мене, от він мій мотиватор. Він мене мотивує во всьому. І тому ми постійно на тренуваннях, ми постійно займаємося і вже почали тренувати людей. Саме тяжке це як звичайно колесо. Це дуже важко. Я можу, ну, сили в мене ще є, а подих вже все відсутній. Ну, тобто дуже важко дихати. А найулюбленіше це трактор, тягнути машину. Це саме улюблене. Скажіть, ось ви така тендітна, звідки беруться сили? Звідки берете сили, що вас підштовхує, окрім чоловіка? Звідки беруться у вас сили? Це дуже часті тренування, постійні тренування. Не пропускати. Ми в залі займаємося, в тренажерному залі займаємося три рази на неділю. І раз у неділю у нас обов'язково силовий екстрим, це обов'язково. І не повірите, але кожен год все більше і більше набирається вага, тобто снаряду вага. Я залишаюся така, яка є, 50 кілограмів, а снаряди все більше і більше, і мене це дуже радує. А окрім стронгвумен, ви чим ще займаєтесь? Пауерліфтингом, армліфтингом, там розряди є. Кандидат мастера спорту по армліфтингу, мастер спорту по армліфтингу. Поки тільки цілі. Ну і подальші цілі, які перед собою ставили? Треба виходити на інший рівень. На всеукраїнський? Так, дуже бажано. Хотілося б на всеукраїнський рівень. У ваговій категорії понад 55 кілограмів трійку призерів склали кропивничанки. Третє місце посіла Оксана Грищенко. Другу суму залікових балів за підсумком чотирьох прав набрала Олександра Ващенко. А найсильнішою тут була Ярослава Дем'яненко. Надихає мене мій чоловік, він спортсмен, приймав участь в минулому році і запропонував мені в цьому. Дуже сподобалося. Скажіть, ось є у вас улюблена вправа, якій ви віддаєте перевагу? І що було найважче сьогодні? Найважче, мені здається, була гантеля. А перевагу, мабуть, немає таких. Які ваші подальші налаштування, якщо будете надалі приймати участь у таких змаганнях? Звичайно. Які плани? Буду займатися, буду спробувати, думаю, будуть кращі результати. Скажіть, а ось не важко дівчині, ось такі, як ви підтримуєте свою фізичну форму і як налаштовуєтесь? От що вам допомагає, окрім вашого чоловіка, якось готуватися до таких? Що потрібно дівчині, щоб ось такі... Мета. А яка ваша мета? Виступати в жимі. Я займаюся жимом. Пауерліфтинг? Так. В одній з категорій, так. Тому в мене є мета займатися далі і жати більше. Серед чоловіків у ваговій категорії до 80 кілограмів не було рівних олександрійцю Едуарду Перевертайлу, який був трохи сильнішим за Артема Гучика та Ярослава Шаповала. У ваговій категорії 80-100 кілограмів заслужену золоту медаль отримав Артем Тишкус. Третім фінішував В'ячеслав Шилов. Ну а срібну нагороду виборов головний організатор змагань Олексій Чиж. Цей фестиваль ми організували спільно з обласним центром «Спорт для всіх». Нас завжди підтримують і допомагають розвиватися молоді в спортивному напрямку. Це президент футбольного клубу «Олександрія» Сергій Кузьменко.
Це компанія «Агровіста». Це голова Приютівської об'єднаної територіальної громади Андрій Коломійцев. Ну і, звичайно, директор футбольного клубу Дмитро Китаєв. Ваші враження від сьогоднішнього, від свого виступу? Ви задоволені тим, що сьогодні продемонстрували? Ну, скажімо так, зважаючи на деякі обставини, я сьогодні показав свій максимум. У мене був певний період по стану здоров'я, який я не виступав. Це перші змагання, відлік моєї, скажімо, оновленої версії. Тому я задоволений своїм результатом. Чому це громадська організація у вас? Так, громадська організація. Чому вона підтримує саме цей чемпіонат? Чому вона зробить ставку на цей чемпіонат? І чим ще вона займається? Громадська організація «Сильна Олександрійщина», скажімо так, це об'єднання по інтересах, об'єднання найсильніших спортсменів Олександрійського району, до яких приєднуються також спортсмени з різних регіонів. Чому для нас важливий цей чемпіонат? Тому що з силового екстриму все почалось. Перший чемпіонат, який провела «Сильна Олександрійщина», відбувався саме по силовому екстриму. На емблемі громадської організації «Сильна Олександрійщина» в центрі знаходиться чоловік, який тримає кулю Атласа і символізує силовий екстрим. І нарешті у ваговій категорії понад 100 кілограмів у битві кропивничан на бронзу напрацював Валерій Ушаньов. Другим став Сергій Куриленко, а впевнену вікторію відсвяткував Богдан Фельчин, якого першим привітала дружина-чемпіонка Ярослава Дем'яненко. А вас хто надихає? Звичайно, жінка, знаєте. Ми сюди поїхали, я раді нею, вона заради мене. Ви очікували від себе такого результату? Чесно кажучи, я очікував, що я переможу, але я не очікував викладатися. Я готуюся зараз до чемпіонату України з пауерліфтингу, всього залишився місяць. У мене вчора було важке тренування, сьогодні, самі розумієте, вже трошки втомлений, але вийшло досить непогано виступ. Суперники гідні були? Так, гідні суперники. Вийшло поквитатися за той рік, я програв, там образово сотні секунди, цього разу вийшло виграти того суперника. Якого того разу програв. Які вправи улюблені, чого не любите? Ну, в стронгмані я не розумію, що які в мене вправи улюблені, тому що я ним профільно не займаюся. А в пауерліфтингу в мене улюблене вправо присідання, в мене хорошо виходить. Ну, сьогодні що було найважче і найлегше? Сьогодні найважче було пігулінка фермера, яку я програв одну вправу, а найлегше було покришка, так, напевно, покришка. І які налаштування подальші ваші? Звичайно, перемагати. В кожних змаганнях перемагати. Якщо не налаштовуєшся перемагати, значить, навіщо йти на ті змагання? Хотів, щоб більше меценатів звертало увагу на залізний спорт Кіровоградщини. Адже дуже багато в Кіровограді, в Кіровоградській області, дуже багато сильних дівчат та хлопців, але їм немає ні фінансової підтримки, як я ось це їду на чемпіонат України, я можу бути в призерах, а жодної ніякої дотації, допомоги немає. Так не тільки я, дуже багато таких сотні спортсменів не мають жодної підтримки. Я би хотів, щоб люди звертали на це увагу, адже це цікаво і я думаю, що це корисно для здоров'я. Переможці та призери фестивалю «Козацькі розваги» були нагороджені медалями, дипломами і заохочувальними подарунками від обласного центру «Спорт для всіх». Чемпіони ж здобули право представляти Кіровоградщину на всеукраїнському фіналі, який заплановано в цьому році провести у Києві. Футбольний турнір пам'яті героя-воїна Олександра Кондакова, який загинув, боронячи незалежність нашої держави від російських загарбників, відбувся минулої суботи у Кропивницькому на новому спортивному майданчику, розташованому на вулиці Героїв України. З ініціативою проведення таких змагань саме тут, де виріс Олександр, де грав із товаришами в футбол, виступила його мама Алла Олександрівна. Відчуття трошки і гордістю за сина, і трошки, звичайно, сумом. Саша в нас з дитячих років грав футбол, з самих маленьких, потім учнем, потім вже дорослою людиною. Вони грали на майданчиках цього двору, біля нашого двору, так як поїли 35. Я дякую організаторам за цей захід.
і горда тим, що сина мого пам'ятають. Згадують про нього, що організували цей турнір. Ідею вшанувати пам'ять героя з ентузіазмом підхопили у футбольній спільноті. Підтримали ініціативу організаторів і в обласній асоціації футболу, яка забезпечила якісне суддівство та презентувала учасникам змагань футбольні м'ячі. А за перемогу боролися 4 команди. Змагання проводилися за коловою системою. Суперники грали 2 тайми по 10 хвилин. І символічно, що всі 3 поєдинки суперників виграла команда нашого легендарного 3-го полку імені Святослава Хороброго, в якому служив Олександр Кондаков. Спочатку воїни розгромили Соколівський Сокол 5-0. Потім у непростому двобої здолали команду друзів Олександра Кондакова 3-0, а вже в ранзі чемпіонів таки дотиснули футболістів із Кущівки. Турнір проводиться перший раз, але нам дуже приємно, що ми шанували пам'ять нашого побратима Олександра Кондакова і зібралися тут на цьому футбольному майданчику. Намагалися і прикласти всі зусилля, щоб перемогти в цьому турнірі, так як Олександр служив нашому полку, і команда 3-го полку дійсно є згуртованим колективом, що ми доказали сьогодні на футбольному майданчику. Яким він хлопцем був? Я не можу, не то, що в мене слів нема, щоб сказати, яка це була гарна людина, так як він був і по життю гарною людиною, і на службі він був настоящим бійцем. Так що земля йому пухом. Його найкращі риси, які були? Які? Бійцівські риси були. Він був справжнім бійцем, як в житті, як на футбольному полі, так і на службі. Що сьогодні було головне в вашій перемозі? Це пам'ять про Олександра Кондакова. Щоб люди завжди пам'ятали про нього і про всіх полеглих наших бійців, які загинули на сході України за нашу рідну Україну. І плани команди на цей сезон? Плани у нас дуже амбітні, так як ми приймаємо участь в чемпіонаті України серед героїв АТО, де зараз ідемо на першому місці в групі 10 команд, граємо кожну гру на перемогу. Я думаю, що так як ми минулі роки займали і вигравали чемпіонат України і займали призові місця на цьому чемпіонаті, я думаю, що ми підтвердимо той характер і дух, і в цьому чемпіонаті також будемо в призах. Після того, як друзі Олександра Кондакова та Соколівці переграли Кущівців, доля срібла вирішувалася в їх очному протиборстві. І тут друзів влаштовувала нічия, адже вони мали кращу, ніж суперники, різницю забитих та пропущених м'ячів. І свого друзі Олександра Кондакова досягли. Розійшлися із Соколом миром 2-2. Хоча на останніх секундах соколівці, які постійно були попереду в рахунку, мали шанс вирвати перемогу. Тож, срібло здобули друзі Олександра Кондакова. Соколівці стали третіми, а представники Кущівки, хоча й фінішували четвертими, але без бою нікому не поступилися. Переможці отримали на вічне зберігання кубок пам'яті Олександра Кондакова. Свої подарунки від організаторів, медалі та дипломи отримали призери й учасники цікавих футбольних баталій. А спортивний меценат Олександр Скляревський, який, до речі, сам грав у складі Соколівського Сокола, найкращому гравцю турніру надав спеціальний приз – футболку гравця Київського «Динамо» Дениса Попова. Учасник бойових дій на сході України у минулому гарний футболіст Максим Комар визначив, що кращим гравцем турніру був представник чемпіонської команди 3-го полку Ярослав Бирса. Змагання вважаю дуже важливими, тому що пам'ять має жити про таких людей, справжніх героїв України, які захищають нашу країну, захищали і поплатились найдорожчим своїм життям. Незважаючи на це, він все рівно намагався до останнього подиху боронити суверенітет, цілісність та незалежність України.
Як рівень змагань тобі? Рівень сьогодні? Змагань я приємно вражений, тому що, ну, не дивлячись на не дуже велику площадку, то гравці показали дуже якісний футбол, чоловіча боротьба. Ну, знаєте, аж самому хотілося на поле вийти. Важкий вибір в тебе був сьогодні, коли визначав найкращого гравця? Цей раз, буду відвертим, скажу, що не дуже важкий. Очевидно, Ярослав Бирса був, як кажуть, на уровні, на своєму, на дуже високому рівні. Ну і символічно те, що це саме третій полк? Так, да. Це символічно, тому що вони якби намагались, віддали всі зусилля, всі сили для перемоги, для свого побратима. Організатори турніру запевнили, що кубок пам'яті Олександра Костакова стане традиційним. Адже герої не вмирають. Вони живі, допоки ми їх пам'ятаємо. Слава Україні! Героям слава! «27 червня у Кропивницькому стартував перший сезон Кропивницької стрітбольної ліги 3x3. Організатором змагань виступає Асоціація стрітболу Кіровоградської області. В чемпіонаті беруть участь 10 колективів із Кропивницького та одна команда гостей із Долинської. Ігри будуть проходити по коловій схемі на вихідних до кінця літа. По завершенню регулярного чемпіонату визначиться четвірка кращих, яка й розіграє нагороди. Ну і як не захоплюватися бажанням робити добрі спортивні справи моїм другом і колегою Євгеном Савранським. Про його унікальний проєкт «Спортивна мапа Кропивницького», де можна знайти майже всі спортивні об'єкти нашого обласного центру, ми неодноразово розповідали в попередніх випусках. У зимовий час Євген уже не перший рік вчить бажаючих кататися на лижах. А тепер вони разом із братом залучають людей до своєрідного водного туризму, де можна навчитися керувати байдаркою, підняти свій настрій, трохи зміцнити фізичну форму та ще й дізнатися чимало цікавого з історії Кропивницького. Свою водну прогулянку інгулом разом із братами Савранськими вирішив здійснити і я. Коли тільки прийшов на заплановане місце старту, то побачив, як завершували свою прогулянку дівчата із юним шанувальником мандрів. Тож, після того, як вони дісталися причалу і продовжували жваво обговорювати те, що побачили, поцікавилися їхніми враженнями. Чудові, добрі. Що сподобалося? Ну, сподобалося поїздка, було дуже красиво, про деякі міста я не знав, і тому дізнався тепер. Сам лодкою управляв? Спробував? Пару раз довелося, поки вони трошки віддихали, мені прийшлося самому. Тобто враження чудові, так? Да? А ще захочеш так спробувати? Ну так, але тільки з рибалкою. Очень понравилось, очень много нового узнали и побывали в таких местах, ну, неизведанных. Интересно. Дуже цікаво було. Да, захватывающе. Самі спробували? Спробували керувати? Сами гребли, попробовали. Иногда нелегко было, но справились. Класно. Тобто враження чудові, да? І це починання ви схвалюєте? Дуже схвалюємо, так. І понравилось продовжують хлопці і ще нас беруть. Ну а далі вже я із колегами по майбутній подорожі пройшли відповідний інструктаж, зробили необхідну в таких випадках розминку,
вдягли рятувальні жилети, зробили традиційне для всіх учасників регати фото з українським прапором, зайняли свої місця в байдарках і вирішили в мандрівку інгулом. При цьому екіпаж іншої байдарки в повному складі активно працював веслами, тоді як в нашому екіпажі рухом керував лише капітан Дмитро Савранський, адже я вимушений був знімати на відео все, що побачив. Ми стартували біля вулиці Михайлівської, пропливли повз центральну міську набережну, Казачий острів та під відомими кропивницькими мостами. Ну а вже після Ковалівського мосту поринули в кропивницькі джунглі, де мені довелося попрацювати веслом, адже потрібно було долати перешкоди. При цьому наші капітани-екскурсоводи постійно повідомляли цікаві та багато в чому невідомі факти, ілюструючи свої розповіді відповідними історичними картами. За Ковалівкою ми вирушили повз вулицю Київську до ТЕЦ і фінішували на Ковалівському пляжі, подолавши дистанцію у 3 кілометри 600 метрів, приблизно за 80 хвилин. Зізнаюся, що мені відчуте, побачене і почуте дуже сподобалося. Не приховували своїх гарних емоцій і члени нашого другого екіпажу – Ігор та Євгенія. Перевершено. Так, дуже класно, це вперше. Ну, у мене це так, вперше поплила. Дуже класно, цікаво. Якби ще це ще можна було б ще поплавати. Так. От так, от, щоб нормально поплавати, ну, щоб так, після цього. Інша вода була. Да, а так взагалі оце класно руки вмочити, поплавати. Але тут екстрім, і джунглі тобі, так. І п'явки. І де п'явки? Ну, напевно, там було. Все там було, все сподобалось. Так, правда, дуже класно. Воно того варте. Воно того варте. Да. Так, да, і круто, що у нас таке є. Бо є що показати. Дякую вам. Ну і я думаю, що ви ще повернетесь. О, як? Обов'язково. Коли хлопці розроблять нові маршрути. Ми вже майже записались. Так, вже в Фейсбуку друзями стало. І на завершення ми поспілкувалися з ініціаторами цього чудового проєкту «Кроп Рівер Тур» Євгеном і Дмитром Савранським. Це почалось під час карантину, коли була байдарка і було бажання дослідити інгул. В квітні місяці ми просто зібрали байдарочку і вирішили пройти, подивитися, наскільки він прохідний. Ми пройшли всю центральну частину, яку сьогодні пройшли. Потім ми перенесли байдарку, поставили на природнє русло за вулицею Михайлівською і дійшли аж до Завадівки. І після того, як побачили, що це маршрут прохідний, що тут є що подивитися і він не складний, ми вирішили організувати такі екскурсії, набирати людей, розповідати їм і от використовувати цей природній ресурс, спосіб рекреації в межах нашого міста. Я додам тут, точніше, не те, що ми самі вирішили, навіть люди, яких ми самих знайомих, друзів сплавляли, вони самі рекомендували, вау, це круто, це класно, давайте це розвивати, це дуже потрібне місце, це дуже класна тема, яка новий образ міста створює. У нас через центр міста тече така класна річка, чому б це просто не розвивати? Ну, тобто нас понукали самі наші друзі, знайомі, з якими ми під час карантину там по дому виходили. Щоб... Тобто, наскільки я зрозумів, це ваша особиста ініціатива, це ваша ідея і це ваша ідея від душі, так? Абсолютно так, але це не лише ідея проводити екскурсії інгула. Ми ще проводимо екоакції, ми вже регулярно прибираємо інгул, прибираємо озеро Копань. Ми хочемо, щоб справді річка була чистою, привабливою і приносила радість і нам, і всім людям, для яких ми проводимо екскурсію, і всім людям, які живуть і кожного дня її бачать. Оскільки в мене програма спортивна, наскільки для людей це важливо з точки зору здорового способу життя? Наскільки важливо те, що ви їх, деякі вперше, ось і я, зокрема, і ось хлопці з дівчатами, вперше, наскільки ось цей фактор вас спонукає, як люди, які небайдужі до спорту? Мій брат, він є... випускником факультету фізичного виховання в спортивній галузі з міста працював в різних спортшколах, то від нього це, звісно, він був, скажімо так, ідейним натхненником. Я, звісно, підключався і це допомагав розвивати, але саме як він, як спортсмен, це все почав розвивати саме для активізації здорового способу життя, рухової активності, ну і далі вже йде супровідним напрямком, це екологічне. Насправді це дуже важливо для здоров'я, але це не більше, це не спорт, це все-таки більше фізична культура, тому що ми проводимо так само, як будь-якому
методично правильному підході, ми проводимо розминку, ми показуємо техніку. Коли ми стемо на воду, так само треба докладати фізичні зусилля. Я не скажу, що воно прям серйозні, але певні фізичні якості треба, щоб були для того, щоб справді розвиватися. Тому однозначно це корисно і для фізичного розвитку, і для психологічного розвитку. Жека, ти не втомився? Лижі, байдарки, що наступне? Що ви ще вигадаєте? По-моєму, ще тільки до неба не зістався. Що ви ще вигадаєте? А будуть нові маршрути? То, що ми могли вигадати, Ілон Маск вже зайняв ту нішу, нам вже сидить. А що маршрути нові будуть? Ви щось будете? На даний момент є вже 4 маршрути, які вже відкриті, які ми можемо проводити. Є один маршрут, який ми відкрили, але для того, щоб ним проводити екскурсії і проводити сплави, і спортивні в тому числі, там треба розчистити річку, це сугоклія від греблі в парку Перемоги і аж до впадіння сугоклії в Інгул. І ще хочемо в планах, дуже хотілося б відкрити маршрут від Черняхівки і пройти сугоклією аж до парку Перемоги, до Тихої Гавані. В області, на область не плануєте розширюватися? Щоб побачимо. Є плани, ми проводили кілька наших сплавів багатоденних з Синюхою, є ще інші річки, є Інгулець, є Ташлик, ну побачимо. Поки що займемося Інгулом. Ну що ж, наш заключний у третьому сезоні випуск програми Sport.ua добіг свого завершення. Але під час творчої відпустки ми не будемо тільки відпочивати, адже хочеться повернутися з новими ідеями, темами, сюжетами. Сподіваємося, що коли зустрінемося знову, коронавірус остаточно відступить, і це дозволить нам насолоджуватися спортивними подіями в повному обсязі. Ну а для того, щоб ви не сумували без спорту на телеканалі «Вітер», ми вирішили під час нашого літнього міжсезоння нагадати вам про перший історичний єврокубковий шлях футбольного клубу «Олександрія». А на сьогодні все. Як завжди, прощаючись, бажаю вам любити спорт в усіх його проявах, дочекатися наступного сезону нашої програми і бути здоровими. До нових яскравих спортивних зустрічей!